Найдорожче, що є в людини, це час, і кожен вирішує самостійно, як ним розпорядитись. Мій час для вас, сумчани. Минулого тижня Олександр Лисенко провів робочу зустріч з головами квартальних комітетів міста. Разом обговорили шляхи покращення стану приватного сектору та плани на наступний рік. За вирішенням нагальних комунальних питань не оминув увагою прийдешнє професійне свято освітян. Подякував їм за важку відповідальну працю. Освіта залишається серед пріоритетів міської влади. Спільне завдання, говорить міський голова, покращення якості освіти та умов, в яких освітяни працюють, а діти виховуються та навчаються. Та питання номер один – підготовка обласного центру до опалювального сезону. Його розглядали на позачерговому виконкомі. Спільні зустрічі з народними депутатами та генеральним директором АТ «Сумське НВО» обговорили питання подальшої роботи котельної північного промвузла та заводу в цілому. У підсумку домовилися про те, що народні обранці сприятимуть зустрічі дирекції «Сумського НВО» та керівництва міста з прем'єр-міністром України. Топ-тема минулого тижня, я гадаю так, що і цей тиждень, і наступний, саме до 15 жовтня ми будемо говорити про те, чи буде тепло в наших оселях. Люди цікавляться, як йде підготовка, чи має час мер нам відповісти на ці питання? Я не тільки маю час вам відповісти, я запрошую вас разом зі мною провести відповідне іспитування, подивитися, що відбувається, отримати з вами відповіді на ті питання, які у мене є, тому що я вважаю, що краще всього подивитися своїми очима. Дякую. До офіційного старту опалювального сезону в Сумах 2 тижні. Наскільки готові до нього теплопостачальні організації, інспектує особисто міський голова. Сумська ТЕЦ постачає гарячу воду та опалює близько 3 мільйонів квадратних метрів житлової площі у майже 1000 будинках сумчан. Напередодні опалювального сезону станція працює в штатному режимі. Здравствуйте. С уверенной вашим прибами предприятие работает. Сейчас в работе 3-й водогрейный котел. Все потребители со службы горячего водоснабжения. Станция работает в штатном режиме. Щодо опалювального сезону, товариство «Суми Теплоенерго» виконало свою частину зобов'язань та готове подавати тепло споживачам. Сьогодні можна уверенно заявити, що завершена підготовка ТЕЦ і теплових сетей по отопительному сезону в течение 19-20 року. При прийнятті рішення о початку отопительного сезону ми готові подати відправлення. Скільки вам треба на розгортання вже для постачання в житловий фонд? Як правило, на розгорт ми беремо 3-4 дні, і оселя сумчан, споживачів Суми та теплоенерго, вже буде тепло. Добре, вихідні дні ми працюємо? Так. Тобто незалежно, якщо це субота чи неділя, в принципі, ми можемо в цей час також починати постачання тепла, так? Так. Добре, ще раз по терміну давайте. 3 чи 4? Все буде залежить від того, наскільки... готовності самого житлового фонду. Так, наскільки житловий фонд буде готовий, наскільки будинки будуть заповнені теплоносіями. У житловому фонді, який обслуговує підприємство, акти готовності мають 60% будинків, ще 20% в процесі розгляду. Олександр Лисенко наголосив на необхідності активізації роботи і не лише вчасного та якісного старту опалювального сезону, а й дотримання температурного графіку впродовж усього періоду подачі тепла. Під час опалювального сезону виникають ситуації, коли йдуть є скарги людей щодо невиконання і утримання температурного графіку. І я сьогодні від всіх вимагаю при актах підписання, щоб у нас всі теплопункти були обладнані всім необхідним, згідно всіх правил утримання і будинків, і правил подачі теплової енергії, наказ 71, щоб у нас був температурний графік, правила користування, правила експлуатації, щоб людина, яка заходить в тепловий пункт, вона бачила, на манометрі дивиться температуру і бачив графіку. І може звірити одразу, чи виконуєте ви і ваша організація температурний графік, чи ні. Це дуже важливо, тому що це якість подачі теплоносія. Ще проводимо дану роботу, відповідно надаємо до ОСББ та до ЖЕКів температурний графік роботи теплових мереж, і відповідно теплові пункти будуть забезпечені даною інформацією. Добре.
Як я вам і обіцяв, я маю зараз 10 хвилин для того, щоб ми з вами провели відповідну зараз спільну роботу для важливої спільної справи. Тож, вмикаємо таймер. Я вірно розумію. Олександр Миколаївич, сьогодні ви проінспектували, можна сказати, роботу Сумської ТЕЦ. Тобто це майно громади міста. А що побачили, що вас задовольнило, що ні? Тобто з яким результатом сьогодні ви вийшли з цієї зустрічі? Ви знаєте, кожна дія повинна мати відповідну мету. Я з собою обов'язково сьогодні взяв договір, який був укладений, є укладений з майновим по утриманню цього майнового комплексу використання підприємством, які Технологію. І сьогодні ми з'ясували головні моменти, що нам потрібно знати і проінспектувати до початку опалювального сезону саме в цей період, що комплекс готовий, що мережі перевірені, що є повне узгодження з житловими організаціями на підписання, на інспекцію з їхньої сторони житлового фонду. Сьогодні ми можемо сказати, що на 80% ми вже готові. У нас є сьогодні ще 2 тижні офіційно до початку опалювального сезону. Але сьогодні також вже звернулася одна школа з проханням, з заявою щодо початку опалювального сезону. У всіх шкіл, садочків, лікарень є можливість зробити це згідно рішення виконавчого комітету і комісії з надзвичайних ситуацій, яка прийме рішення про початок опалювального сезону. Всі можуть звернутися, це може бути окрема школа, не обов'язково всім. То є така можливість, бо кожна школа підключена за окремим напрямком і відповідно запірна арматура можна відкритися і завтра у вас буде. Директор вирішує це питання разом з вчителями, з батьками і з дітьми. І звісно, ми отримали інформацію і перевірили її по всій документації, яку вони нам надали, щодо готовності подачі теплоносія в будинки наших сумчан на території їх обслуговування. Сьогодні всі котли готові, вся апаратура перевірена, і ми можемо вже чітко звітувати перед сумчанами, що сьогодні на території обслуговування Сумитеплоенерго проблем не буде. Чому так переймаєтеся особисто цим питанням? Тобто ви сам їздите в котельню північного промвузла, сам тут на Сумській ТЕЦ. Ну, ви ж не технар, наче. Ви знаєте, от в законі про місцеве середування, в 42 статті, там немає чітко прописано, там тільки визначені повноваження міського голови, але обов'язки не прописані. От. Але я, як міський голова, для себе з'ясував і прописав обов'язки, що міський голова повинен робити і що в першу чергу він повинен забезпечувати. І в першу чергу він повинен забезпечувати нормальний рівень життєдіяльності нашого міста. Коли ми кажемо про наше місто, ми кажемо про людей. Кожен сумчанин повинен розуміти, що у нього є сьогодні водопостачання, водовідведення, теплопостачання, тепловідведення. Сьогодні у нього є відремонтований будинок, у нього працює ліфт. Звісно, проблем ще дуже багато, але ми для цього і працюємо, щоб вирішувати ці проблеми, щоб їх було якомога менше. І всі програми, які у нас є, їх 30 у нас, то найбільша програма – це програма житлово-комунального господарства. Там найбільше напрямків, і саме один із напрямків – це забезпечення теплопостачання наших сумчан. Якщо підсумовувати, все ж таки, 15 жовтня опалювальний сезон в Сумах, або якщо буде температурні умови трошки нижчими, розпочнеться скрізь вчасно? Опалювальний сезон в місті Суми розпочнеться вчасно. І я думаю, що все, що залежить від Сумської міської ради, від виконавчого комітету і особисто від міського голови Олександра Лисенка, ми зробимо. Мешканці нашого міста звертаються до мене особисто в Фейсбуці, пишуть петиції, пишуть багато, і також от надходять відповідні звернення до засобів масової інформації, які, до речі, публікують деякі новини. Я думаю, зараз я готовий відповісти на деякі питання. Я думаю, треба це зробити обов'язково. Суми і наполовину готові до катапітельного сезону. Ну, друзі,
принципі, зараз у нас офіційний відсоток, це фактичний 60 по актам, і плюс 20% тих актів, які знаходяться на Суботіленерго, які вже підписані, але ще не передані, або, може, ще не підписані, але вже узгоджені. Тобто, можна сказати, що у нас десь 60-80% вже готові. Я думаю, 20%, ще раз, може, повторюсь, ми протягом тижня буквально всі будинки будуть, тому що ми також особисто контролюємо, наші працівники контролюють всі сьогодні житлово-комунальні організації. Так, сумські житні, то повторюється це питання. Це Данкор, у нас пише так, в Сумах до опалювального сезону ми готові менше 30% будинків. Ну, це застаріла інформація, десь трьохтижневої давнини, тому це не відповідає дійсності. Термін вийшов, готовність Сум до опалювального сезону, термін ще не вийшов, друзі. Я думаю, у нас 25 числа був термін, коли повинні бути готові майнові комплекси, а ми до 1 жовтня повинні вже бути готовими, і в нас ще залишається на інспекцію 10 днів. Так, тротуар по Харківській зупинка Сум-Сільмаш розбитий. Коли зремонтують? Це питання було на Фейсбуці. Так, друзі, ну ситуація там така, що треба робити разом з вулицею Дорогоморського, треба зараз замінити там комунікації. Я думаю, якщо в цьому році вони встигнуть зробити комунікації, то ми тоді і з дорогою, хоча б перший слой ми зробимо, і тротуар підремонтуємо. Там треба його дійсно ремонтувати. Беремо це питання під контроль. Коли буде дорога до будинків Героїв Кру 36, Героїв Кру 38, Героїв Кру 40, дитячий садок Ясочка, 250 голосів. Це петиція. Вона вже зібрала 250 голосів. Там десь, я скажу так, ну до 150-200 метрів дороги. Вона в плані є. Я думаю, що будемо намагатися в цьому році все ж таки також її зробити, тому що там і біля Інтер 65 треба робити також дорогу. Ну, у нас ще для цього є, я думаю, протягом 10 днів ми будемо ще працювати на дорогах, тому що у нас на дорогах ми зараз і Троїцька, і Садова, ми ще закінчуємо верхній слой, на Пушкіна ще працюємо. До речі, от також питання в Фейсбуці, питання по тротуару на Рибалка. Дійсно, зробили ми дорогу до 30-ї школи, але якщо по ходу до самої 30-ї школи, зліва там тротуар, його зовсім немає. Там навіть асфальтного покриття немає, там, мабуть, там є пісок і залишки його, там мали, можливо, там 10-річної давнини. То я думаю, ми будемо на наступному тижні вийдуть уже на роботу, і я думаю, за тиждень вони зроблять там тротуар, і тротуар там буде, тому що там вузька дорога до 30-ї школи, дійсно дуже погано. Так. Сільська, де буде завершено ремонт сільської. Значить, робимо в межах фінансування. Вона буде, я думаю, до Лучанської, будемо намагатися до Лучанської робити. Зараз йде встановка бордюрного камня. Там уже половину запланували, навіть трошки більше, мабуть, дві третини запланованого вже зробили. Далі будемо рухатися і далі. Єдине, ще було питання і рекомендація, що було б краще робити, якщо ви робите дороги, то робити одразу і тротуари. Друзі, з наступного року жодна дорога у нас без ремонту тротуару не буде відбуватися. Це чітке вже доручення. Зараз розробляються плани ремонту доріг на наступний рік, і вже ми більше не будемо робити так, що залишається якась частка асфальтного покриття на тротуарі не відремонтована. На Троїцькій це такий, як приклад. Хоча, якщо на Герасима Кондратєва ми подивимося, то ми зробили дорогу там в минулому році, і там одразу ж зробили і тротуари. Це найкращий приклад. Я думаю, далі будемо так працювати, тому що уривками, і в нас шлях ремонт або інша організація, яка виграє на тендері, робить дорожне покриття, а інші організації, невеличкі підрядні організації, роблять тротуари. Це більш такого не повинно бути, будемо робити все комплексно. Я звертаюся до всіх, шановні друзі, задавайте мені питання в Фейсбуці, будь ласка, задавайте питання, пишіть звернення до міського голови, задавайте питання особисто, я завжди готовий відповідати на питання, тому що я думаю, що головне, щоб була у нас комунікація і щоб думка громади була в першу чергу врахована при плануванні бюджету, при визначенні об'єктів, на які треба звертати в першу чергу увагу. Тому я готовий до особистих зустрічей, до особистого спілкування, але чекаю також і в засобах масової інформації, в Фейсбуці, в усіх мережах до себе запити буду відповідати.